У 10-й школі актова зала переповнена. Всі хочуть подивитися на Володар Окшпах. Тут призерки чемпіонатів світу та Європи розкривають секрети фехтування. Не приховують, що завдяки роботі тренерів їхні успіхи останнім часом суттєво зросли. Тренер Олена Кукса радить юним черкасцям принаймні спробувати себе у цьому виді спорту. Фехтування раніше займалися фехтуванням тільки дворян. Зараз у нас є можливість займатися кожен, як дівчата, так і хлопці. Цей вид спорту допомагає розвивати не тільки силу, швидкість, допомагає розвивати розум. Чемпіонка України Марина Семенько розповіла школярам про особливості своїх підготовчих зборів. Юні черкасці мали змогу поставити запитання титулованій спортсменці, а ще отримати її поради щодо роботи на фехтувальних доріжках. Якщо ви будете займатися, я вам можу сказати, що ви не тільки отримаєте спортивний результат, якесь там досягнення, ви об'їздите півміра. Ви побуваєте во Франції, в Великобританії, везде, в Греції. Це достатньо цікаво і любознательно. Потім вихованці черкаської школи фехтування влаштували феєричний поєдинок. Показовий виступ не залишив байдужим ані школярів, ані вчителів. Я вперше раз бачила цей вид спорту, мені дуже сподобалось. Люди, які займаються цим спортом, багато їздять по різним країнам, багато чого нового дізналися, розвивають свою логіку, знання. Фехтування – це дуже чудовий вид спорту. Сподобалось тим, що там всі працюють м'язи, там потрібно, я думаю, що потрібно там більше розумних дітей і талановитих. Спілкування з дітьми принесло чимало задоволення і самим спортсменкам. На майстер-класі черкаські фехтувальниці поділилися, що у квітні на них чекає чемпіонат світу. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.